це зальот всіх. Чому ти дозволив собі сльози пускати? Ратоборці сльози не пускають. Упор лежа всім на кулаках прийняти. Раз. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Набивка від пояса. Пошли. Раз. Два. Раз. Два. Раз. Два. Встать! Так я предупреждаю, ще раз у нас внутрі колектива будуть якісь отношення, які не вписуються в устав. Ваш польовий виход зразу закінчиться. Ви будете віджиматися і набивкою займатися до завтрашнього уїзду. Не буде у вас ні автоматів, ні гранатометів. Всім понятно? Так точно. Не чую, ясно? Так точно. Значить, розібратися зараз швидко, я ще одну сльозу пацана побачив, ви в мене зараз тут поумираєте, зрозумів? Так. Що случилось? Розказуй. Я вам сказав, пішов вбирати палатку у вірші. В чому діло? Це старші палатки. Ви, на речі, були убрані. Палатка почала затікати, ти повинен виконувати команду старшого палатки. Через 10 минут построєння я перевіряю порядок палатки. Хоть одну соринку чи мурав'я побачу, я вас поубиваю. Поняли? Так, точно. Не чую? Так, точно. Розійдіть. Розійдіть. Всі опустив наші палатки. А ви що, всі в одній палатці живете? Так. Ні. Один там один. Я пішли убирати. Да, да. Давайте, от ви втроєм. Ми вдвоєм десь отут немає. Ні, ні. Успокойтесь. Давай, я ж сам не тут, а ви там була.